Поранення я отримав 24 серпня на Ізюмському напрямку. На той момент я був командиром відділення вогневої підтримки батальйону «Карпатська Січ». Ось це трапилось десь вже по обіді. Ми працювали по ворожій техніці, але в якийсь момент перестали діставати просто фізично до танку, який обстрілював нашу посадку. Не зрозуміло, якби, що це було і в який момент. Якби ніхто не чув ні виходу, ні приходу, ні свисту, нічого. Просто на мене сунулась земля в один момент. Ну і страшні білі я відчув, реально дуже, дуже боляче було. На щастя, мене дуже швидко відкопали мої побратими, надали першу медичну допомогу. Ми викликали евакуаційну, ну і так. Все дуже оперативно, на щастя, справді, трапилось. Це десь, можливо, там до півгодини, і мене вже в евакуаційний мобіль вже забирав. Я взагалі з балетом і з балетною цією історією, що була, познайомився в лютому теж в Штатах, коли був на протезуванні. Мене соліст української нацопери Олексій Тютюник запросив на їхній виступ. Це на United Ukrainian Ballet. Це балет, який танцює зараз за кордоном. Ось. І я погодився. Це був взагалі, знову повторюся, перший мій балет будь-який. Тобто я навіть ніколи не ходив на нього. Ну, я подивився, ну, як мені сподобалось, я не можу приховувати цього. Там, дійсно, це було гарно. Пізніше я запропонував, ну, в нас зав'язалася з ним дружба якось, дуже хороші стосунки, і я запропонував зробити мою інтеграцію в фотопроект у, якби, в балет. Ось таку зробити ніби постановку балету, і якби я танцюю. І поки ми робили цю фотосесію, якби там було і таке. Постановка, якби, ну, спеціально під фото. І я подумав, чому б ні, кажу, давайте, що фотографії, давайте потанцюємо. Я, ну, от я зрозумів, що я можу повторити багато чого. Зупинилися на одному з варіантів, це була Емма Евелін, дуже відома танцівниця, хореографиня в Нідерландах, взагалі в Європі. Вона такі великі комерційні проекти ставила для Coca-Cola, Seat, там, Lidl, ще багато різних. І вона теж прийнялася цією історією. Якби це було, вона отримала, скажімо, такий бриф саме на постановку, хореографію, як моєї історії. Це нам не вигадано нічого. Суто, ну, її познайомили з моєю біографією і от попросили зробити для мене хореографію. І, власне, що вона зробила, і от те, що ви бачили зрештою. Ну, я не танцівник, знову ж. Тому для мене, там, по-перше, вслухатись в цей темп, по-друге, повторити просто ці рухи в такій швидкості, як це задала хореограф, було складно. Але щоденні репетиції з хореографом, з танцівниками, окремо сам, стало легше і легше, і з кожним разом краще. Ось. Тому, якщо ще без протезів, скажімо, у мене вже виходило щось, то коли я ставав на протези, це було, от в цьому виникала складність, тому що я одягав їх на підлозі. І коли я підіймаюся, мені зазвичай потрібно пройти декілька кроків для того, щоб повністю нога вгрузла в протез, скажімо, і я почувався комфортно. Але під час репетиції я знаходив якісь моменти, де я можу провалитися в ці протези, десь підстрибнути, десь сильніше натиснути. Ну і, власне, вже на останній виступ, мені все-таки вдалося вже зробити все, як я хотів, в принципі, і вдалося виконати всі рухи в такт, в музику, всюди встиг, все майже ідеально, тому я був вже задоволений. Це зайняло приблизно 2 тижні часу такого щоденних репетицій по декілька годин. Я хотів донести якраз людям з інвалідністю, здоровим людям, людям, які опинилися в такій ситуації, як я. І звичайно, і для західної аудиторії, але в більшій мірі для українців, для тих людей, які знаходяться зараз тут, поранені військові, показати от вищий клас, тобто вищу хореографію, не зробити от те, що я кажу, прості рухи, а зробити складніші і показати, що це можливо, і я це зробив. Тому, щоб не здаватись, ось. І ми, в принципі, цього досягли, коли виходили. Ось. Люди після мого виступу, він був завершуючий, і хто сидів в залі з моїх друзів, то розповідали, що просто мовчки виходили, всі в задумі, ніхто, ну, якби, не розуміли, що відбулося. Тут класична Жизель, всі, якби, клас балета, тут бах, і просто повертаються люди в реальність і розуміють, що це не десь там вигадана історія, це реальність наша, реальність українців зараз. І вони дуже, насправді, перейнялись цим питанням.
завжди підходили і запитували, як допомогти можна, куди можна теж, там, можливо, там комусь скинути гроші і так далі, і так далі. Тобто і запит був на подібні заходи ще. Тобто люди потребують цього, якби, але хочеться, щоб знову ж це не було шоу заради шоу, хочеться доносити от саме ці речі. Ну, це другий аспект, власне, те, чого я хотів донести, бо перший це був якраз прикладом стати для людей, а друге це показати саме за кордоном, що в нас триває війна, я є живий приклад наслідків війни, не найкращих, скажімо так, тому нам потрібно це припиняти якомога швидше і без підтримки західної аудиторії, особливо Штатів, це нам складно зробити. Основний напрямок це зараз, дійсно, я сфокусувався на одному, це на Invictus Game, бо треба там використатись по максимуму і віддати трохи більше, ніж я можу. Тому поки що не беру нічого іншого, хочеться виступити там і показати якийсь результат. От тепер одна з мрій це стало дійсно зробити виставу вже повноцінно. І якщо насправді так відкритися, хочеться станцювати балет. Можливо, не так аж класичний, бо я не зможу фізично просто витягнути там носочка і всі ці рухи зробити. Але хочеться станцювати от саме балет. Можливо, на бігових протезах, бо там просто багато випряжок, багато всіх цих речей. Це одна. Ну і друге таке, тепер хочеться ще спробувати знятися у фільмі художньому, бо документалістика вже є декілька. Тепер хочеться щось спробувати вже трішки з іншої сторони зайти, трішки пограти. Я привласнюю трішки це для нас, для українців цю рису, але я думаю, це мусить бути риса взагалі всіх людей на землі. Я там написав, що ми, українці, йдемо і рухаємось вперед, незважаючи ні на що, і для нас людське життя вище від всього. Тобто це має бути вище для всіх людей на землі. Тобто людське життя, це, мені здається, немає нічого ціннішого. І ми, чому AirLift, і зрештою в кінці мене піднімають, бо ми це життя цінуємо, і ми його підіймаємо вище всього.